перший сніг завжди тішить любителів активного зимового відпочинку. Втім, протримався він у горах всього нічого, однак власники гірськолижних баз вже активно починають готуватися до сезону. Ми фактично засадили травою около 3 гектарів землі. Зараз косим і самі траси, убираємо так, щоб лижникам було, вони не заривались уже в ягоду. Початок сезону тут очікують у листопаді-грудні. Використовувати траси можна тоді, коли шар снігу на них буде не менше 20 сантиметрів. Вразити відпочивальників намагатимуться і цікавими ноу-хау. Зроблена станція посадки посередині гори таким образом, що там завжди є іскусственний сніг, і плануємо встановити в верхній частині крісельного підйомника ще на 500 метрів мультиліфт, який увеличить трасу ще на 500 метрів. Тобто вже до станції посадки буде кілометр 100, кілометр 200. Ми будемо мати додаткові траси, як для починаючих, так і тих людей, які длина траси теж грають роль. А от деякі відпочивальники снігу не чекають. Навіть у дощову погоду готові підкорювати карпатські схили. Кажуть, гори прекрасні у будь-яку пору року. Я з 2012 року, коли вперше побував у Карпатах, і відтоді намагаюся кілька разів на рік сюди завітати разом із дружиною. А втім, ми займаємось переважно пішохідним туризмом. Цього літа не вийшло сюди приїхати. То вже пробуємо, що можна пройти восени. Любимо гори, любимо Карпати, хоча ще жодного разу, наприклад, не були в настільки осінній сезон. Зазвичай це тепло, комфортно, ну і, звичайно, це пішохідний туризм. Хоча наразі це дуже цікаво через те, що дощ людей мало, але природа ще дуже зелена, ще дуже різнобарвна. І дощ не заважає і не псує красу Карпат. Наскільки примхлива буде погода цієї осені та коли нарешті випаде справжній сніг, поки невідомо. Та на гірськолижних базах кажуть, відпочивальникам-екстремалам вже час починати готувати лижне спорядження та слідкувати за прогнозами синоптиків.